і бурхливі облески, він виступати звик. Відомий спритністю і наш жонглер. Він виступить також тепер. Що звірі вчить? Прошу артистів свій цирк відкрити. Дякую.
кричи. Thank you.
Весь капелюшка, так, зараз ми тобі дотягнемо. О, такі вуха відморозив, що навіть капелюк не заналазить, так? О, а зміло. А шушки отпали. Так, далі кажи, не піду. Не піду я вже гуляти. А? І поліз, тут заліз. Тут поліз. Острибаю. І Мороза. Почекай, давайте допоможемо йому. Затанцюємо і весело пограємо. Хай зима душиває і зирулочки, молоді вновь приносить подаруночки. Вся Полтава люба святує і співає, не сумує. Та й дід Мороз співає рівні в року, вас вітає з Новим роком! Новий рік вже поруч з нами, ближче й ближче він до нас, кожен день і в кожен час. У нову цю новорічну, загадкову і магічну, радий я вітати вас! Добрий вечір, малята! Добрий вечір! Ой, щось зовсім не весело. Добрий вечір! О, тепер вже чую! Я думаю, можна і коровона затанцювати, так? Ручки, зараз ручки зробили. А ну!